Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Дорогие братья и сестры, сегодня у нас с вами первая неделя Великого Поста. І ось ми читаємо Євангеліє про те, як Ісус зустрічає своїх перших учнів, і ось один з них, Нафанаїл, визнає його Сином Божим, визнає його царом Ізраїля. І я, коли читав це Євангеліє, я призадумався, чому сьогоднішнє Євангеліє на першу неділю поста, і воно якби ніяким чином не закранає постну тему. Бо навіть поцікавився, що в латинському образі читається сьогодні. Там Євангеліє від Марка, здається, де Ісус каже, там, покайтеся і наверніться, постіться. І якби, на цю тематику. Ми з вами читали на цих подрихтовчих тижнях, у неділі читали так само Євангеліє про покаяння, що таке покаяння. А зараз якби такий різкий для мене переход від справді такої тематичної тематики до некої, більш абстрактних неких речей. А на самой справі, дорогі брати і сестри, я коли порозважав над тим, чому так відбувається, чому такий переход тематики, чому така зміна цієї теми, то якби побачив цю внутрішню логіку, яка була у отців, які укладали це читання. Бо навіть у сьогоднішньому світі, серед світських таких людей, больше светских, меньше церковных, правильнее было бы сказать, а навіть і серед церковних людей пост шанується. Так, пост це кажуть добре, постить це добре, добре устриматися там від їжі, добре не їсти, але чому? Для того, щоб розгрузити організм, для того, щоб похудіти, для того, щоб там придбати трошки здоров'я. Але якби при цьому забувається основна мета, для чого ми постимо. І сьогоднішнє Євангеліє, про цю мету нам і говорить. І воно говорить про те, що робиться все у нас. Цей пост, він почався у нас. Не для нас, не для нашої там некої фізичної досконалості, але для Ісуса Христа. Так, пост, з другого боку, можна сказати, що він робиться для нас, для чоловіка. Але для чоловіка не в цьому земному виміренні, а в тим виміренні духовному. Ми постимо для того, щоб наблизитися до Бога. Ми постимо для того, щоб притримати, так устримати, утаймувати свою чоловічу натуру. Для того, щоб пам'ятати у своєму житті про того, хто є головним у нашому житті. Про Ісуса Христа, про якого говорить сьогоднішнє Євангеліє, про якого визнав Натанаїл. Ось це один з героїв сьогоднішнього Євангелія. Ось, як справді і нам наприкінці поста вызнать Иисуса Христа не просто тому, что такая традиция у нас, не просто тому, что нас так научили, не просто тому, что мы в церкви находимся, сказать, что ты сын Божий, ты царь Израиля. Тому что ты бачишь наши глубинные почуття, бачишь нашу натуру, бачишь ты наши переживання, про які у сьогоднішньому Євангелії ось про Натанаїла сказано, і він був під некою смаковницею, про нечто там, напевно, розважав, і Христос бачив це його нерозважання. Бачив це його пошуки, бачив, що там з ним відбувалося. Напевно, це нечто було таке саме сокровенне, таке саме інтимне, саме важне для чоловіка. Може бути розважання про сенс життя, може розважання про те, що робити цьому чоловіку далі, може розважання про те, який льос чекає його, його близьких, його країну, яка тоді була у нелегкій ситуації. Бачите, сьогоднішня неділя у нашій традиції називається неділею православ'я так само. Звісно ж, не православ'я у сенсі той конфесії, яка сьогодні існує, не там неділя Московського патріархату чи Київського якого-небудь, ні. Бо це слово, воно більш старожитне, ніж цей поділ на православних, католиків, протестантів. Бо православними називали тих людей, які визнавали святі ікони, коли у Візантії з'явилася єресь іконоборства. Люди відмовлялися малювати Христа, відмовлялися робити вияви. І чому так настоювали ось ті, кого називали православними на цих виявах? Щоб підкреслити те, що Христос, що Бог стався чоловіком. Так як кожного чоловіка можна намалювати, ровно, криво, там, подобно, неподобно, але можна.
Так і з Христом, калі адмовіцца, што яго нельга выявіць на іконе, нельга выявіць на нейкім абразе, то значыць, нечага ад чалавека ў ім не хапае. І вось гэта такая спрэчка нацягнулася дзесяцігоддзямі, калі не стагоддзямі, але яна і працягваецца, напэўна, зараз, таму што ёсць таксама хрысціяне, якія адмаўляюць гэтую магчымасць выявы Ісуса Хрыста. Вось. Але гэта вельмі важная спрэчка была і вельмі важная думка падкрэсліваецца праз гэтую магчымасць выяўляць Хрыста на іконе, што гэта таксама пашана да чалавечай годнасці, бо Бог стаўся чалавекам у поўні. Ён не стаўся нейкай бачнасцю чалавека, ён не стаўся нейкім прывідам, ён не стаўся нейкай зданню ці нейкім біяробатам, ён стаўся чалавекам. І гэта вельмі важна, надзвычай важна і сёння для нас, і ў кантэксце сённяшняга посту, і тых усіх перажыванняў нашых, якія мы перажываем, бо мы перажываем і грамадска-палітычны крызіс у нашай краіне, і эпідэмію каранавіруса. І тут надзвычай важна памятаць пра годнасць чалавека, памятаць пра тое, што Бог, што чалавек гэта не ёсць проста-напроста нейкая істота, якую Бог кінуў у гэты свет, але Бог шануе чалавека, любіць чалавека, клапоціцца пра чалавека. Вось. І што мы ёсць у руках Божых. Тое, што адбываецца з намі сёння, тыя нашы ўсе перажыванні, злы, бяды і крыўды, гэта так, канешне, гэта все дрэнна. Але, можа быць, гэта з-за таго, што мы недастаткова давяраем Богу, можа, проста мы гэта так адчуваем балесна, таму што недастаткова Богу давяраем, недастаткова Бога пускаем у сваё жыццё, недастаткова пускаем Хрыста ў нашае жыццё. Можа, таму, што мы проста-напроста спадзяемся на сябе, можа быць, з-за таго, што мы проста па-божаму не думаем па-хрысціянску. Таму я думаю, што няхай гэтая нядзеля, першая нядзеля Вялікага Паста станецца для нас такой зверцаю, якую мы адчыняем дзеля таго, каб Христос прыйшоў у нашае жыццё, дзеля таго, каб сапраўды гэты пост быў для нас такім часам не проста дыеты, не проста часам, які мы, неяк там праз 40 там з нечым дзён апамятаемся, і аказваецца, што пост уже закончыўся. Не, няхай гэта будзе для нас час, калі мы сапраўды будзем імкнуцца да таго, каб напрыканцы гэтага посту сказаць Ісусу Христу: ты сын Божий, ты цар Ізраїлю, ты цар Беларусі, ты цар майго жыцця, ты цар маёй хаты, ты цар маёй сям'і. Вось. Каб Христа сапраўды ў нашае жыццё пусціць, жыць па-хрысціянску, думаць па-хрысціянску і па-хрысціянску дзейнічаць таксама ў гэтым свеце, дапамагаючы тым, хто патрабуе нашай дапамогі. Амінь.